Доброго дня, з вами інтернет-магазин HumanBeard.ua. Сьогодні поговоримо про бюджетний двопроменевий ехолот HumanBeard 561X. Ця модель розповсюджується у пластиковому блістері. Ось такому. Подивимося, що у нас є всередині. В комплекті з ехолотом йде датчик, кабель живлення, кріплення датчика, кріплення самого ехолота та інструкція. Ехолот оснащений 5-дюймовим дисплеєм з розширенням 320 на 320 пікселів і відображає 12 градацій сірого, що дозволяє значно покращити якість виведення інформації у порівнянні з серією Piranha Max. Ехолот має два променя, вузький 20 градусів частотою 200 кГц і широкий 60 градусів частотою 83 кГц. Максимальна глибина до 240 метрів. Завдяки великому екрану є можливість виводити інформацію окремо з кожного променя. Роз'єм підключення знаходиться на зворотній стороні. Роз'єм живлення, роз'єм підключення датчика. Також є можливість, крім стандартного датчика, підключити додатковий датчик температури та швидкості. Швидкозйомне поворотне кріплення дозволяє встановити ехолот під зручним кутом огляду. Вимкнемо його. На центральній панелі знаходяться кнопки управління. Ось кнопка зміни режиму відображення. Зразу при включенні виводиться стандартний режим. Ось режим збільшення, коли на великій частині екрану відображається більш мала область. Режим виведення окремо по кожному промені. Промінь 83 кГц і промінь 200 кГц. Як бачимо, одразу ж рибка, яка знаходиться у вузькому промені, позначається чорними піктограмами, у широкому – прозорими. Та інформація з датчиків. Великими символами відображається глибина, температура води, швидкість, якщо встановлений датчик швидкості, і пройдена відстань. Пройдемося по меню. Є коротке меню, в якому зразу можна налаштувати чутливість, нижній діапазон дна, швидкість карти та вигляд дна. І розширене меню. Перше розширене меню – меню сигналів. Меню дозволяє налаштувати сигналізацію дна, сигналізацію Fish ID, розрядки батареї, сигналізацію температури, сигналізацію від додаткового датчика температури, та змінити тональність сигналу. Наступне меню – меню гідролокатора. Дозволяє обрати кількість променів. Можна окремо використовувати вузький, широкий промінь та обидва одночасно. Можна увімкнути фільтрацію придонних шумів. Технологія SwitchFire, яка дозволяє фільтрувати інформацію у замуленій воді, що досить актуально для риболовлі на річці або близько самого дна. Також можна відключити технологію Fish ID, змінити її чутливість. І основні налаштування. Одиниці виміру глибини, температури, відстані, швидкості і мову змінити. Даний апарат має підтримку російської мови та метричної системи МІР. Також можна виконати скидання до заводського налаштування. Маючи такий апарат на борту свого човна, ви зробите свій відпочинок набагато цікавішим та продуктивнішим. Дякую за увагу, до наступних зустрічей, підписуйтесь на наш канал та хай вам посміхнеться удача!